8,5 годин операції, і це вже його шоста, найскладніша. Утім, і її хлопець витримав, і зараз поруч із мамою. Я дуже люблю, пишаюсь тобою. Родіону 13 років. Приїхав до Дніпра з Донеччини, аби вилікуватися. Хлопець зізнається, перед операцією хвилювався. Страшненько було. Трошки хвилювався, коли йшов туди. Проснувся, потім в реанімації вже був. Зі складною патологією сечових шляхів Родіон бореться від самого народження. Постійно приймає антибіотики та проходить лікування, ділиться мати хлопчика Наталя. Каже, за останні кілька років зіштовхнулися з багатьма ускладненнями. З 20-го року, як би почалися у нас ці патології з почками, з мочовим пузирем, постійно як би і в памперсах, і кожні 1,5-2 місяці у нас лікоцитурія, це воспаління, йдуть постійно ми на антибіотиках. Дуже тяжеліша операція, йшла 8,5 часов. Ну, надіємося, що буде все добре. На сьогоднішній день состояние у нього як би вже... Ну, чувствует он себя хорошо, будем надеяться, что дальше будет намного-намного лучше. Побороти складну недугу Родіона допомогли в одному з медзакладів Дніпра. Лікарі кажуть, він єдиний в області, де роблять такі надскладні операції. І потребує участі близько 15 кваліфікованих спеціалістів. Наша ціль була дитину зробити, ну, по-перше, щоб вона була суха, щоб вона була соціально адаптована і щоб це покращило якість її життя. І операція була проведена таким чином, що ми збільшили об'єм сечового міхура, збільшили його за рахунок, ми взяли ділянку тонкої кишки і з неї змоделювали сечовий міхур. Цей медичний центр допомагає дітям з усієї України, зокрема й переселенцям. Загалом за час повномасштабної війни тут прооперували 5 таких пацієнтів. Нині за станом кожного слідкують лікарі. Їх треба спостерігати, операція дуже важка з пересадкою тонкої кишки в сечовий міхур, щоб його збільшити, а це ж все-таки інша тканина, їх треба спостерігати на предмет малігнізації, тобто раку сечового міхура. І ми їх постійно ведемо і дивимося, щоб у них не було ніяких ускладнень. Тепер лікарі будуть слідкувати і за станом Родіона. Хлопчик ділиться, після повного одужання мріє стати співаком і виступати на сценах України. І сказали, стріляй, москаля убивай. Захищай свої рідні Карпати. Альбіна Гриненко, Ярослав Білоус, Open News, телеканал відкритий.